Вітаю вас, друзі! Якщо ви раптом не знали, то росіяни дуже миролюбива нація. Вони виступають проти війни, вони категорично засуджують будь-яку агресію, коли прилітає по Росії. За какой-то клочок земли, который нам не нужен совершенно. Нам не нужен. Нам не надо, чтобы нас обстреливали. Їм, виявляється, не потрібна вже ніяка війна проти України, не треба ніякі удари по Україні, коли прилітає по самій так званій Росії. Щоправда, далеко не усі росіяни ще розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Но Украина, хватит дурью маяться. Владимир Зеленский. Уже надо заканчивать войну. Проте в цілому настрої росіян рухаються у правильному напрямку, а це означає, що треба їх бити і ще раз бити ще більше. Цієї ночі Сили безпеки та оборони України знову атакували тимчасово окуповану Керч. Під ударами опинився знову порт, декілька підстанцій і ще місцева ТЕЦ. Внаслідок атаки у тимчасово окупованому Криму погіршилась ситуація із електропостачанням, хоча вона і без того була не дуже. Вечер в хату, дорогие мои. У нас нет электричества, поэтому читаем, пока есть освещение уличное. Жахлива ситуація. І ще і з бензином проблеми посилюються. Напевно, тепер сезону лаванди не буде. С сегодняшнего дня должны были начать подготовку к сезону лаванды для того, чтобы дистиллировать гидролат и эфирное масло. У нас 17 гектаров лавандовых полей в Крыму. И 60 литров бензина. Бензин больше не продают. Тому що Крим – це Україна, а Україна не надавала дозволу продавати паливо на тимчасово окупованих територіях. До речі, а ви сьогодні вже донатили на священний русоріз? Убей русню, набей как можно больше, убей русни. Я точно знаю, що вам дуже подобається, коли українські дрони атакують російський логістичний транспорт, але для того, щоб таких дронів ставало більше і ще більше, потрібні ваші 2, а краще 300 гривень на наш новий великий збір на 50 мільйонів, посилання на який я лишаю в описі до цього відео. Ну а якщо ви задонатите 300 гривень або більше, то можете виграти BMW Gran Coupe. Поспішайте взяти участь і поспішайте підписатися на мій канал, якщо ви раптом цього не зробили. У тимчасово окупованому українському Криму ситуація максимально тривожна. Тривожна настільки, що там вирішили тривогу не вмикати, бо вона триває занадто довго. Тревога, если посчитать количество раз, там каждые 2 часа была атака, звучала 10 часов. То есть вот если собрать все эти звуки. Поэтому принято решение не включать пока тревогу. Така ситуація склалася тому, що росіяни відмовляються покидати тимчасово окуповані території України, тому вони отримують стабільність. Сейчас у нас идут определенные атаки со стороны врагов, беспилотные атаки, атаки ракетные. Стабильность – это крайне важно. Стабільно тікають із тимчасово окупованого українського півострова російські туристи, їм чомусь там не подобається. Утворюються затори у напрямку Кримського моста. Обалдеть. А впереди еще больше. Они не заканчиваются, я не могу так. Телефон не показывает. Очередь за что давит. Щоправда, це стосується далеко не усіх окупантів. Деякі номінанти на премію Дарвіна відправили до тимчасово окупованого Криму своїх дітей або навіть поїхали самі. Я отправила ребенка в Артек, и сейчас происходит полный кошмар. В общем, ситуация вообще крайне непонятная, никто не дает внятных ответов, нет связи. Мы завтра едем в Крым. Будемо стежити за пригодами оцієї росіянки, яка поїхала у тимчасово окупований Крим із Брянської області. Я впевнений, нам буде що подивитися. В общем-то, мы проехали Воронеж. Слухайте, я не знаю, хто вона така і що станеться, коли вона зрештою доїде до тимчасово окупованого Криму, якщо доїде. Але коли вона проїздила повз Вороніж, то його атакували ракети. Только что вооруженные силы Украины ударили по Воронежу. Как сообщается, прилетело аж 9 крылатых ракет Storm Shadow. Аббревиатуру которым, видимо, СС. У нас тут вкусняшка происходит, смотри.
Там скорее это, короче, завод, где мой раньше брат работал. Там вот видно пожар, дими всякі. Учора Україна здійснила ракетну атаку на Вороніж. І це прекрасно. Прекрасно також і те, що подохли щонайменше 5 російських окупантів. Очевидці стверджували, що люди кричали. Там люди кричат, помогите. Непроста ситуація. Що ж робити у такому випадку? Може викликати швидку? Може намагатися надати їм допомогу? А може вимкнути газ? Завод там взорвали, и посередине уже обрушилось здание. Надо газ отключать. Російські пропагандисти просто у захваті від української ракетної атаки на завод у Воронежі. Вони припускають, що там може бути дуже багато жертв, а сам завод є надзвичайно важливим. Завод, по якому прилетіло, це завод не фінального складання зброї, а електронної компонентної бази. Там виготовляли діоди, транзистори, мікросхеми, логічні схеми та силові модулі. За даними Головного управління розвідки, продукція цього заводу використовується у кооперації по «Панцирю», а також у російських крилатих ракетах Х-101 та «Іскандер-К». Даний завод має дуже велике значення для стабільного виробництва російського озброєння та засобів ППО. Мол, это один из самых важных заводов, которые есть по полупроводникам в Российской Федерации. Подейкують, що Україна запустила по Вороніжу британські ракети Storm Shadow. Раніше такими вже атакували Брянськ і били по інших російських містах. А я пам'ятаю, як пару років тому Владимир Путін казав, що якщо щось подібне станеться, то тоді це означатиме, що НАТО напало на Росію і будуть наслідки. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться. Доволі цікаво, які ж це можуть бути рішення. Невже Владимир Путін почне вже по-справжньому воювати проти України? Невже те, до чого закликає Соловйов, стане реальністю? О, ні. Давай наконец-то воевать! То есть они что, а мы что делаем, дебил? Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали. Мы что делаем? Ну, приедь, посмотри, что творится. А вы не по-настоящему. Ну, пора уже воевать настоящим образом. Херсон вернуть. И вот какой-то клоун тупой, ну на полном серьезе, вот такие слова заявляет. Ви знаєте, коли на телеканалі Соловйова пропагандисти Соловйова висміюють Соловйова та навіть Владимира Путіна, це звучить як тотальна дискредитація. Але дискредитація – це зараз явище поширене на так званій Росії. С вами багатокульне переполошення, дальше буде інтересней. Все говорят без паники, без паники. Во-первых, без паники. Это специальная военная операция. Без паники, все хорошо. В Крыму говорили, без паники, все хорошо. Раз бензин закончился, талоны закончились, все. Жодної паніки серед російського населення немає. Невдоволення Владимиром Путіним не наростає. Ситуація стабільна, нічого не відбувається. Росіяни, запасайтеся гречкою. Поэтому закупайте гречку, масло в стране будет скоро, думаю, пи***ц. Вы видите, что творится в Иркутске, солярки нет, посевной. Также выступление видели вы, да? Работайте, братья. А у нас тут пляски, свистопляски. Поэтому, ребята, соль, закупаем спички, тушенку, готовимся к осени. Зараз, напевно, лише поїхавши і відірваний від реальності дегенерат, тобто Владимир Путін, може сказати, що Росія виграє війну. А росіяни бачать, що насправді відбувається. І все частіше критикують Владимира Путіна, називають його крадієм, закликають його піти у відставку, ненавидять війну, ви уявляєте? Я обращаюсь к Владимиру Владимировичу Путину. Убирайтесь, вы вор и убийца. Вас ненавидят все. Ненавидят, просто ненавидят. Забирайте свою эту шайку, забирайте своих этих преемников, забирайте всю свою еліту і сматывайтесь нафіг. І що окремо важливо та показово, росіян практично припинили карати на так званій Росії за прямі виступи проти Владимира Путіна. А це вже симптом.
Проте не усі мешканці країни-окупанта розуміють, що відбувається насправді. Деякі когнітивно спрощені росіяни усе ще живуть у паралельній реальності, але навіть вони виступають проти війни. Хотели поговорить о том, кто начал войну. Украина и начала войну, когда на Украине была еще женщина президентом. После женщины уже началось там. Чого ми із вами не знаємо про Януковича? Ну тепер я здогадуюся, чому Путін його або її рятував. Але, що окремо показово, навіть найбільш кровожерливі російські пропагандисти, прибічники агресивної війни говорять про те, що війну проти України треба припиняти. Поэтому эту войну надо прекращать. К тому же на этой войне гибнут люди. Эту войну надо прекращать. Для вашого розуміння, це був російський так званий науковець Караганов, якого Владимир Путін дуже шанує. Він постійно закликає розбомбити країни Європи ядерною зброєю, але от проти України воювати він вже не бажає. Закликають Владимира Путіна припинити війну і Сполучені Штати Америки, що досить незвично насправді. Росія має укласти угоду. Час не на боці Москви. Проте поїхавший дідушка не усвідомлює реальності, у якій знаходиться і він, і уся так звана Російська Федерація, яка обов'язково впаде. І щоби це сталося швидше, допомагайте нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 111 нових FPV. 93-х вони явно зв'язку. Сьогодні скористаюсь нагодою та хочу подякувати спільноті Стерненка та всім причепним, хто донатить, допомагає наближувати нашу перемогу. За цю чудову партію дронів на оптоволокні, які зроблять свою роботу. Більше дронів, більше дохлих. Слава Україні! Героям слава! Бійці взводу ВПРК 93-ї бригади вдячні фонду Стерненка за надані оптоволоконні дрони та БК до них. Це прискорює нашу перемогу та допоможе втримати окупантів. Донатьте, кожна гривня важлива та прискорює нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми оператори батальйону безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади Сапсани. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та окремо Сергію за чергову допомогу у вигляді 50 наданих дронів. З вашою допомогою Росаріст триматиме вічно. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Вітання від 2-го батальйону безпілотних систем Серафими з Донецької землі. Друзі, ми отримали черговий засіб від спільноти Стерненка, а значить від вас. І хотіли би поділитися з вами цією новиною, тому що буквально вже в липні цей борт буде працювати там, де він має працювати. Поруч зі мною знаходиться командир розвідувальної роти з позивним «Шаман». Він може сказати декілька слів, навіщо він просив цей безпілотний авіаційний комплекс. Бажаю здоров'я. Цей безпілотний авіаційний комплекс «Сокіл» компанії українського виробника «Вирій» буде допомагати нам виявляти ворога на більш дальшій дистанції. Він може виявляти як техніку, так і живу силу, так і будь-які переміщення. І при тому ж наші пілоти будуть знаходитися на більш безпечній відстані, що їх забезпечує, несе безпеку для їхнього життя. Друзі, для нас дуже важливо, що ви донатите спільноті Стерненка, тому що спільнота підтримує велику кількість підрозділів безпілотних систем. Якщо ви регулярно дивитеся відео від Сергія, то ви знаєте про це краще навіть, ніж я. Комплекс, подивіться, він складається з наземної станції, з антенни, з певних окремих частин екосистеми. Виглядає ось так. На нашу думку, одна з найперспективніших розробок, тому що він відносно невеликий, запускається з рук, тобто не потребує катапульти, значить екіпажу можна якісно ховатися від розвідувальних дронів противника. Він менш помітний для винищувачів противника. Ну і він має дуже якісний зв'язок з сучасною генерацією і якісну камеру. Плюс пілотні дані в нього просто шикарні. Ну і хочу сказати, що Вирій зробив все для того, щоб такі борти були доступними для всіх екіпажів.
Дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що донатите спільноті Стерненка. Сергію, окреме вітання від нашого батальйону. Сонце України сходить на Донбасі, друзі. Слава Україні! Героям слава! Російська Федерація заплатить величезну ціну за те, що веде війну проти України. Україна поховає так звану Росію обов'язково. І щоб цей момент наблизити, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.